Вишита карта України розміром 70 на 100 сантиметрів складається із 70 різних фрагментів, які вишито в 42 техніках та з 38 видів матеріалів, розповідає хмельницька вишивальниця Людмила Каленська. Тут присутні техніки вишивки хрестиком, гладдю, бісером. Частина Людмили Каленської – вишитий лебідь на фоні карти. Для мене він символізує віру, любов і надію. А те, що він білий – це додаткова ще сила, тому що як білий – це чистота. Я вишивала в своєму баченні, в своїй майстерності, тобто французькі вузлики, гладь по колу, декоративно використовувала бісер та пайетки. Тобто в чому я була сильна, те я і заклала в свій фрагмент. Додає, свої частини мапи майстрині обирали шляхом жеребкування. Кожна обирала для вишивки техніку, в якій вправно. Розпочали вишивку 28 березня. На кожен фрагмент вишивальницям дали місяць. Людмила Каленська свою частинку вишила за 5 днів. Відвідувачка бібліотеки Анна Слободян говорить, сама захоплюється рукоділлям, тому вишита мапа надихнула її на власні вироби. В мене був маленький досвід, коли з дітьми я робила з круп мапу Хмельницького нашого. Але тепер, подивившись на цю мапу, я вирішила, що до Дня Незалежності теж хочу з круп, використовуючи різні різні крупи, виготовити карту нашої країни. Хмельницький – друге місто, де презентують вишиту карту України, розповідає директорка Централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. Вперше її презентували у Вінниці. Тамара Козицька говорить, їй повідомили про вишиту мапу на День Конституції. Є дуже гарні дівчата, в них такий цікавий проект, але, кажуть, дуже скромні і потрібно зробити так, щоб про те, що вони зробили таку шикарну таку карту, такий творчий проект, щоб дізналася якомога більше людей. І це щось унікальне, такого я ще особисто сама не бачила і дуже захотілося, щоб хмельничани це побачили. Додає, мапу презентуватимуть в читальній залі до 15 липня. Далі вона подорожуватиме Україною, наступне місто – Чернівці. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.